Мадрид має докази російського втручання в каталонський референдум. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Альфонсо Дастіс. За його інформацією, інтернет-трафік проходив через мережі, які базуються в Росії. Водночас міністр оборони Іспанії Марія Долорес заявила, Кремль підбурював каталонців до сепаратизму через медіаресурси та соцмережі. На сьогодні нам відомо, що багато випадків втручання було саме з Росії. Наразі ми усе аналізуємо і досліджуємо, щоб достеменно в усьому розібратися. Ми не можемо, напевне, сказати, що за цим стоїть російська влада. Але те, що проникнення було з російської території – це факт. Важливо розібратися, хто намагався втрутитися у національну політику, щоб створити ситуацію нестабільності у Європі. І відкрито про це заявити – це наш обов'язок. У нас є дані про те, як інтернет-трафік після референдуму проходив через мережі, що базуються, зокрема, в Росії, а також в інших країнах.